Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас почався робочий тиждень, понеділок сьогодні. Я вже відпрацювала. Останні дні такі були тривожні у нас в Україні. Сьогодні в понеділок у нас був тривожний. На жаль, летіли ракети на Київ сьогодні. Слава Богу, що поки на даний час без загиблих. Це саме головне. Є постраждалі, але без загиблих. Ось так. Звісно, це трішки вибиває з колії життя, трішки задумуюся над цим, думки інші. Це життя продовжується, треба жити і, напевно, дорожити зараз кожним днем, кожною хвилиною, кожною якоюсь миттю і це життя берегти. Я вже відпрацювала, тому прийшла, поставила зараз в ванні, готую обід. У нас 3 години дня. Готуємо обід, зараз він піде на тренування, з Ральфом погуляла. Все начебто нормально, але у мене такий завал на кухні, тому трішки зараз зроблю таке прибирання. І думала, сьогодні може вікно вже помити. Але щось на вулиці, ви знаєте, такий ось вітер, такий, ну, мені некомфортно на вулиці знаходитися. Тому, напевно, вже кінцю тижня буде така нормальна, більш нормальна температура. Бачу там такі цифри, не знаю, може трішки вони змінять, але там є і 21 градус. Ось, ну побачимо. То, може, ближче до вихідних буду там щось, може, робити. Якщо буде настрій, все буде добре. Надіємось на це. Тому зараз зробимо з вами таке скореньке перебирання і буду займатися, не знаю, чим буду займатися, але треба чимось займатися, щоб думки в голову лишні не приходили. Верніше, не, вони ж думки не можуть ходити, за них я не думала. Ось так. Ну, кому потрібна зараз мотивація, давайте будемо мотивуватися всі разом і прибирати всі разом. І починаємо прибирання на кухні. Я б не сказала, що це прибирання, я б сказала так, що я все розставлю на свої місця, загрузимо з вами посудомийну машину, протремо поверхні деякі, винесу сміття і на цьому все. Хоча вже, знаєте, в планах так планую собі зробити генеральне прибирання на кухні, протерти всі фасади знизу і зверху, помити плитку, помити духовку, витяжку це треба буде зробити. Ще треба верх кухні. Ну, у мене кухня зроблена не до кінця, є там проміжок такий, і там пил збирається, тому це все треба буде зробити. І це у мене таке генеральне прибирання. І ще я мию низ кухні, знімаю ці плінтуса, здається, так вони звуться, і там теж все промиваю, як кажуть. Іноді я, знаєте, таке прибирання роблю, ось виділяю якийсь день, і займаюся цим прибиранням. Цей раз, я думаю, я це все поділю. Спочатку, може, верх приберу, потім низ. Тому що, знаєте, бувають дні такі, коли є мотивація прибирати, а бувають не дуже такі дні. Тому я так собі подумала, краще це все розділити і бачити результат потроху. Хоча ось так, коли я прибирала все від початку до кінця, кухня змінювалася і мені начебто, знаєте, повітря на кухні змінювалося. Напишіть мені, плануєте ви генеральне прибирання на кухні чи не плануєте. Коли от приходить весна, хочеться прибрати, помити вікна, ну, привести, як кажуть, будинок до свята. До свята Пасхи зазвичай це робиться, перед Пасхою все прибирається. Буде мені цікаво почитати, робити це генеральне прибирання чи не робити. Я ось, наприклад, монтую це відео і дивлюся, може я й килим приберу до Пасхи, ну побачимо, бо в нас в принципі є тепла підлога, можна включати. Пасха у нас в цьому році, як кажуть, пізня, то вже буде тепло і без килима, ну, можна обійтися, бо я на літо його знімаю, теж його мию, як кажуть, він там гарнесенько просихає на сонечку і тоді ближче до холодів я його стелю. Тому ось таке у мене сьогодні було легке прибирання, може я когось замотивувала, то я буду дуже задоволена. Дякую.
початку, у нас же сьогодні вівторок, і я прийшла з роботи, але мені треба було поїхати в одне місце, ну там документи завести, і там була поруч Аврора, і я, звісно, туди зайшла, купила ось таку пепсі, бо я зустрілася там з дочкою, вона мене потім забрала, вона їхала з навчання. Так, пепсі отаке коштує там 17 гривень, вона зараз там по акції взяла собі дві пляшечки. Так, потім що ще я взяла? Ось такий м'ячик для тваринок 44 гривні. Я думаю, нашому Ральфу сподобається. Колись я такий йому купляла, йому вистачило на один день. Зараз побачимо, наскільки цей вистачить. Надіємося, трошки більше. Так, ще що взяла? Ось таку серветку силиконову. Це я дивилася Олю. Вона теж ходила в цей Аврору, і там взяла ось таку силиконову серветку, губка силиконова для миття. І тут написано, що можна мити цією губкою. І, наприклад, ось ця губка, яка для миття посуду, зараз я вам покажу. Тут цієї губки може збиратися бруд, наприклад, там сковорідка пригоріла, і там щось є такий пригар, і воно тут, звісно, чіпляється. Ну, хто миє посуд, мене зрозуміє, а начебто на цій нічого не чіпляється. Побачимо, вона коштувала 11 гривень. В принципі, так, ну, логічно, да, це так є. Як воно буде в дії, не знаю. А Оля давала відгук дуже позитивний, тому я взяла. На жаль, знаєте, хотіла взяти такий якийсь пастельний колір, але не було, був жовтий і рожевий, то я взяла жовтий. Ось так, 11 гривень. Засіб для видалення накипу 10 гривень коштував. Користуюсь цим засобом не для чайнику, а зовсім в іншому. Так, тут написано засіб для видалення накипу та іржі. Як, не знаю, культурно сказати, я його використовую для унітазу. Внизу там збирається у мене іржа з часом. І я ось цим засобом класно воно все убирається. Дуже мені сподобалось, тому побачила, що він по акції, вирішила взяти. 10 гривень. Взяла корм для котів. Буду зараз їх кормити, вони там чекають по 11 гривень. 22 гривні мені вийшло. І ще взяла ось такий крем. А, ще спочатку дочка взяла ще шкарпетки, ось такі, за 29 гривень, звичайні білі, вони їй дуже подобаються, періодично там бере. І ще взяла ось такий дівчатка крем, 59 гривень, я брала колись на подарунок такий, дуже сподобався, він тоді коштував 79, здається, гривень, ну десь біля 80. А зараз в нього проходить акція 59 гривень, і у мене крем закінчується, я дуже полюбляю крем для рук з АТБ, їхня своя лінія, за прикосовими кісточками, здається, так. Ну, такий він, як персиковий колір має. А ось цей по акції подивилася, думаю, треба щось мені зробити, бо кожа рук така сухенька, думаю, цей мені крем сподобається. І ще взяла дівчатка ось такий засіб Велі для миття скла. Ось, дивіться. Так, він як запаска йде. 19 гривень, здається, коштував. Зараз точно скажу. Так, 19 гривень я взяла своїй мамі. Ну, вона вікна буде мити, надіюся. І мамі чоловіка, теж, думаю, може їй знадобиться. Взяла, бо я собі вже взяла цей такий засіб. Але я брала не запаску з таким копачком, бо в мене зламався. Тому, думаю, нашим бабусям це, ну, пригодиться, як кажуть. А ні, то дзеркала будуть натирати. Так що ось така невеличка закупка у мене була в Аврорі. Ще хотіла поділитися з вами, тому що перебирала свій гардероб і собі вибрала штанці. Може, комусь цікаво буде. У мене такий, знаєте, інтернет-магазин. Верніше, не інтернет-магазин, а інстаграм-магазин. Це веде сторінку моя сестричка, тому я вже, знаєте, вибрала собі тут розмір, мені все підходить. І, в принципі, мені якість теж подобається. Так, і вибрала собі ось такі штанці, тому що подивилася, що у мене штанців на весну немає. Ось такі класні штанці, буду брати собі чорного кольору, 520 гривень. В принципі, бюджетна така ціна мені подобається. І ще вибрала, знаєте, собі ковтинку. Ну, це футболка, чи як то правильно сказати. Зараз ось такий у мене набір є. Ось такого кольору. Він дуже, дівчата, класний. Ну, нереально класний. Так, і собі ковтинку зараз ось таку хочу взяти. Так, подивимось, скільки вона. 350 гривень. В принципі, тільки не знаю, який принт взяти. Подобається той перший, але ось цей теж класний.
Ну, не знаю, бо в нас же вже так відчувається, що буде тепло. От сьогодні вівторок, вчора було холодно в понеділок, і зранку сьогодні вівторок було холодно. А ось зараз вже класно. І ще мені сподобався тут костюм один. Так, де він? Не можу його знайти. То на видом, дівчатка, заходьте, залишу посилання, може щось собі вибрати. Ціни дуже бюджетні. Ось так виглядає інстаграм-магазин. Okay.